ставлю на голосування для прийняття в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону України реєстраційний номер 7108 про затвердження Указу Президента України про введення надзвичайного стану в окремих регіонах України. Шановні колеги, готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За 335. Рішення прийнято. Покажіть по фракціях, будь ласка. Шановні колеги, позачергове пленарне засідання Верховної Ради України оголошую закритим.